4 військових поранено на сході країни минулої доби. На Маріупольському напрямку окупанти били з артилерії. Загалом за добу майже 30 ворожих обстрілів. Складною залишається ситуація в районі Авдіївської промзони. Бойовики безперервно обстрілювали позиції з вечора і до півночі. Репортаж наших кореспондентів з передової. Узбіччя дороги, що веде до передової позиції за Красногорівкою, та всі поля довкола випалені дотла. Та все ж бойовики намагаються тримати наших солдатів у напрузі та поодинокими пострілами з мінометів підпалюють землю. 82-ра міна у нас пішло отака во красота. Зажигання моментальне, то що трава суха. І хоч найманці випустили з десяток мін, їхній вихід було нечутно. Стріляють, значить, дуже з дальніх позицій на максимальному розстоянні. Что, ну, чем оно затрудняется, что выхода не слышно, а уже когда прилет, ну, как бы, надо быстро сразу, если услышал свист, быстро принимать действия, упасть, укрыться. Від армійців бойовиків відділяє з півкілометра чистого поля. Там у посадці засіли снайпери. Але вже два дні, як вони мовчать, погода на боці військових. Сильний вітер заважає влучно цілити. А от в інші дні ворожі снайпери українських військових не щадять. Пулька прилетіла. Ну, це, я не пойму, як воно так вийшло. Ми витягнули 12,7 просто пулю відсюди. От, от решетка тут пішла і води йдеться. А це от уже від снарядів, від пуль. На обрії, де видніються вже околиці захопленого Донецька військові, постійно чують рух важкої техніки. Противник через нестачу особового складу перекидає сили на північ від Донецька. Возможно, перебросили куда-то силы, то что слышно, как идут бои в районе Авдіївки, Песок. 20 числа воскресенья, ну, с стороны Донецка, в сторону Авдіївки были грады, саушки. И долго было, больше часа, может, два. Крили именно градами. Именно градами, саушки так вот, виді на прикрытии были 1, 2, 3, 4 выстрела, а гради, конечно, крили очень так сильно. Зразу виходило 5-6 выстрелов одновременно. А останній раз повністю вся установка, там повністю вся касета вийшла. Кілька годин бойовики били з мінометів та великокаліберного озброєння по українських позиціях перед Авдіївкою. Наші захисники зуміли придушити вогонь ворога. Утім, не обійшлося без утрат. У бою загинув 28-річний Денис Глова. Уродженець Фастова, єдиний син у матері. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Теренців. Із Донецької області. Новини. Телеканал «Інтер».